Добрий день. На обстеження до амбулаторії в селі Чорне Школківської тергромади прийшла Марія Главацька. Каже, кілька років перебуває на обліку в обласному онкологічному центрі. Торік медогляд не проходила через карантин. Зараз і не хочеться, якщо чесно, ризикувати і вирушати в Луцьк. Ну і все, і фінанси все це заключається, і багато всяких таких різних причин. Тому це нам дуже зручно. У черзі на медогляд до лікаря-гінеколога мама трьох дітей Анна Ковальчук. В селі найзручніше, тому що більше можливостей прийти, тому що є грудна дитина і немає як покинути саму вдома, десь поїхати. І важко в таку погоду вже уїхати десь з дитиною. То на місці саме краще, коли приїжджають до нас і проводять такі огляди. У зв'язку з медреформою в селі Чорне ж зараз немає акушера-гінеколога. В амбулаторії працює одна медична сестра. Місцева жителька Антоніна Оніщук каже, востаннє на огляді в лікаря була 1,5 роки тому. Не так просто взяти, вибратися, кудись поїхати. Тим більше з теперішнім часом навіть не знаєш, куди їдь, чи то в Маневичі їдь, чи то до Луцька їдь, чи то в Колки їдь. Бажано, щоб якісь профілактичні ці огляди були не тоді вже, як припече, а й раніше. Так що обстеження мусове. Скринінг для жінок в селі Чорне ж проводила лікарка обласного перинатального центру Христина Гладкова. Ці мазочки, що ми зробили забір, ми заберемо до себе в перинатальний центр, будемо там їх робити. Якщо буде потреба десь доглянути, напевно, в онкодиспансері, то будемо відправляти туди. Кольпоскопія не показана всім жінкам, але при виявленні якогось візуального, що нам не подобається, ми можемо скористатися кольпоскопом і зробити цей огляд більш таким точним. Медсестра місцевої амбулаторії Тетяна Харчук розповіла, на медогляд попередньо записались 30 місцевих жінок, під час прийому прийшло ще 5. Це дуже мало. Жіночки всі із села Чорниш, вікова категорія від 20 років приблизно і до 60. Дві жіночки записалися на прийом із села Гораймівка, це за 2 кілометри від Чорнижа. Є випадки. По 2-3 в рік, наприклад, з кожного села виявляють жінок із онкологією. Такі виїзні обстеження жінок і ранній скринінг виявлення патології шийки матки є найбільш ефективним у боротьбі з хворобою, каже директор обласного центру онкології Юрій Малімон. Лікування менш затратне, відсоток одужання вищий. Додає, через карантин торік таких обстежень у селах Волині не проводили. Невтішна статистика, занедбаність росте, люди вчасно не звертаються, профогляди теж не проводяться зараз, плюс карантин вніс свої корективи, от вже є дані по Україні за минулий рік, мінус 40 тисяч онкологічних хворих. Онкохворих менше не стало, це говорить про те, що пацієнти вчасно не звернулися, вчасно не пролікувалися, вони звернуться в цьому або в наступному році, але це буде 40 тисяч занедбаних пацієнтів нових. По області, на жаль, цитологічний скринінг займає лише 17%. Деякі райони є більші, деякі менше. Це все ж знову вертаємося до свідомості людей. Але щороку виявляються перші, другі стадії, зазвичай це до 63%, а третя, четверта стадія теж мають свою вагому містку. І, на жаль, вони вже до 15-17% дотягують. Оглядові набори, доїзд і оплату праці медиків здійснюють за рахунок благодійників. В середньому один виїзд вартує 3-4 тисячі гривень. Тобто сьогодні два села – це порядка 7 тисяч гривень коштує виїзд на рак шийки матки. Під час огляду жінок у селі Чорниш візуальних форм раку шийки матки не виявили, розповіла лікарка Христина Гладкова. Результати цитологічних досліджень будуть відомі за тиждень. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.